Хто першим заселить кам'янисту скелю? Тварини? Але без рослин вони не матимуть що їсти. Тоді рослини? Але ґрунт занадто щільний, аби вони мали змогу там укорінитися. Можливо, гриби? Але немає навіть відмерлих решток, якими вони могли б живитися. Що за суперпотужні організми-виживальники можуть впоратися з такою задачею, дізнаєшся із цього відео. Лишайник – організм, що виник унаслідок співжиття гриба і водорості або ціанобактерії. Пригадай, які особливості мають гриби. Тіло гриба утворене тонкими розгалуженими структурами – гіфами, з яких назовні виділяються ферменти. Завдяки цьому гриб може проникати навіть у найщільніший ґрунт і діставати воду з розчиненими в ній мінеральними речовинами. Гіфи утворюють верхні і нижні покриви, між якими ховаються водорість або ціанобактерія – працьовитий кухар, що завдяки фотосинтезу виробляє достатньо вуглеводів, щоб забезпечити і себе, і гриб. Порізно вони не були б такими успішними, але співіснуючи стають неймовірно живучими. Лишайники стійкі до морозів і спеки, можуть переживати майже повне висихання. Під час досліджень лишайник Xanthoria elegantna жив 1,5 роки у відкритому космосі, без повітря і під впливом сонячної радіації. Він впав у стан спокою, але після повернення на Землю продовжив рости, наче й не було нічого. Але кожен герой має слабкість. Лишайники не переносять забруднення повітря. Люди використовують це знання в біоіндикації – оцінці стану середовища за наявністю певних видів живих організмів та їх спільнот. У світі відомо близько 20 тисяч різних лишайників. За деякими даними, вони покривають до 6% суходолу Землі. Якщо зібрати всі лишайники в межах однієї країни, то вони застелять усю Бразилію і ще трохи залишиться. Лишайники можна зустріти і в арктичних тундрах, де ними харчуються північні олені, і в засушливих пустелях. Але найбільше їх у тропічних лісах. Лишайники ростуть на скелях, стінах і дахах. Камінні, ґрунті, корі дерев, а також мохах і навіть інших лишайниках. Найчастіше зустрічаються накипні лишайники, як тонка кірка. Вони мають різноманітне яскраве забарвлення через пігменти, що накопичуються в гіфах гриба. Також завдяки кислотам, що виділяються у ґрунт, вони беруть участь у вивітрюванні порід і ґрунтотворенні. Трохи рідше зустрічаються листуваті лишайники, схожі на лусочки або пластинки. Лобарію легеневоподібну та пармелію саксатіліс використовують у виробництві барвників, пармотрему перлинову – як приправу в Індії, а умбілікарію вживають в Японії, Кореї та Китаї. Дуже цікавими є кущисті лишайники. Вони кріпляться до середовища основою і ростуть догори, як цетрарія, яку використовують у медицині та в їжу. Ще один їстівний вид – бріорія. А от летарію лисячу використовували, щоб труїти хижаків. Звисаючу з дерев, мов бороду, уснею, завдяки протимікробним властивостям використовують як консервант у косметиці. Запам'ятай! Лишайники – організми, що виникли унаслідок співжиття певних видів грибів і водоростей або ціанобактерій. Гриб забезпечує надходження води з мінеральними речовинами, а водорість чи ціанобактерія забезпечує їх вуглеводами завдяки фотосинтезу. Лишайники поширені по всьому суходолу Землі і можуть мати накипну, листувату або кущисту форму. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!